Джані Родарі Пригоди Цибуліну Частина шоста. Розділ 25 Що ж сталося? З павуком Листоношею? Зараз я коротенько розповім вам про його пригоду в дорозі. Коли вибрався він з тюрми, то пішов собі вулицею міста, тримаючись ближче до тротуару, щоб не попасти під колеса. Тут він мало не загинув під колесами велосипеда, ледве-ледве встиг відскочити вбік. Ой, матінко, подумав переляканий павук, моя подорож мало не закінчилася на самому початку. На щастя, побачив він поблизу отвір водостоку і швиденько туди спустився, тільки зліз він туди, як його хтось покликав по імені. То був давній знайомий кривонога, далекий родич його покійного батька. Раніше він жив на кухні у графському замку, звали його Півосьмак, бо він мав сім з половиною лапок. Половину восьмої лапки він втратив через нещасливий випадок, вірніш від того, що його надто необережно зачепили мітлою. Кривонік чемно до нього привітався. Піввосьмак пішов поруч і завів довгу розмову про давні добрі часи. Він щохвилини спинявся і все розповідав, як недавно зачепили його тією осоружною мітлою, але Кривоніг тяг його далі, він аж ніяк не бажав піддаватися спокусі побазікати з давнім знайомим. Та куди це ви так поспішаєте? поцікавився нарешті півосьмак. Іду в гості до двоюрідного брата, неохоче відказав павук Кривоніг. Він не хотів розповідати всю цю історію про цибуліну, вишеньку і крота. То ти йдеш до того павука, який мешкає у Гравському замку, а він нещодавно запрошував мене пожити в нього якийсь тиждень на горищі. То знаєш що? Піду і я з тобою. Зараз у мене немає ніяких нагальних справ. Павук кривуніг не знав, радіти цьому супутнику чи ні, а потім подумав, що вдвох і ти веселіше. І буде поміч при якій лихій пригоді. Що ж, ходімо, сказав він, тільки треба йти трохи швидше, бачите, я виконую одне термінове доручення і не хотів би спізнитися. Ти й досі служиш у тюрмі листоношею? спитав півосьмак. Ні, я вже кинув службу, відповів павук кривоніг. Хоч півосьмак був йому приятелем, але про таємниці не слід говорити навіть приятелям. Так, безтурботно балакаючи, незчулися вони, як скінчився водостік. Вони були за містом. Павук кривуніг полегшено зітхнув, бо у водостоці була така задуха, що він мало не зумлів. Вони вийшли на зелені поля. Був погожий літній день, у запашних травах ласкаво шелестів легенький вітерець. Півосьмак жадібно дихав, ніби прагнув забрати в себе все повітря. Як тут хороше. скрикнув він. Уже років зотря я й носа не витикав з мого задушливого водостоку. Але тепер я розумію, що не варто туди повертатися, куди краще жити на селі. Та й на селі, як бачите, досить людно, зауважив павук Кривоніг і показав на довгу валку мурашок, що тягли до мурашника гусінь. А що? Сеньорам городянам не до вподоби сільський люд. Задиркувато протріщав коник Стрибунець з, з порога своєї нірки. Півосьмак захотів неодмінно спинитися і пояснити коникові свою думку про сільське населення. Коник чогось гостро відповів Півосьмак заперечив, коник вилаявся. Півосьмак почав уже кричати Так встряли вони в довгу суперечку, а час минав. Навколо них зібрався цілий гурт коників, сонечок. А віддалік слухали сварку найхоробріші із боязкої мошкари. І от це збіговисько помітив поліцай горобець, який керував тут рухом, і хутко прилетів, щоб розігнати натовп. Він одразу взяв собі півосьмака на замітку. От смачний буде сніданок для моїх хоробеня, сказав він сам собі. Добре, що мошкара зняла тривогу. Тікайте, поліція. В одну мить усіх, як вітром здуло. Павуки Кривоніг і піввосьмак прожогом метнулися в нірку до коника, а той причинив двері і став на сторожі. Піввосьмак тремтів зі страху, а павук Кривоніг уже почав каятися, що взяв з собою в дорогу цього балакуна. Адже саме ж через нього втрачено стільки часу, саме через нього на них звернула увагу поліція. От тобі й на, сказав собі старий листоноша. Горобець, напевне, вже записав мене до свого блокнота, а як візьме поліція на замітку, тоді начувайся, добра не жди. Він обернувся до піввосьмака і промовив От, бачте, куме, яка небезпечна ця подорож. Може, нам краще буде тут розпрощатися? «От такої, скрикнув піввосьмак. Ти ж сам запрошував мене з собою, а тепер хочеш покинути в біді. Нічого сказати. Хороший же з тебе друг. Але ти ж сам захотів іти зі мною, та й не в тому справа. Я несу важливе послання до замку і не бажаю цілий день сидіти в цій норі та ще й дякувати конокові за гостинність. Гаразд, і я піду з тобою, заявив Піввосьмак. Я пообіцяв твоєму двоюрідному братові прийти, і я хочу додержати свого слова. Тоді ходімо, сказав Кривоніг. Заждіть хвилинку, спинив їх коник, і я подивлюся, де поліція. Він обережно прочинив двері. Горобець був іще тут. Він низько літав і пильно шукав їх у траві. Півосьмак глибоко зітхнув і заявив, що поки горобець тут, він і кроку з нори не ступить, і кривоногові він теж заборонив виходити. Я не дозволю тобі ризикувати життям, заявив він. Я знав твого покійного батька і тому відповідаю за твою безпеку. Їм залишалося тільки одне. Сидіти й чекати. Клятий горобець ні на мить не віддалявся, через це цілий день минув у марному чеканні. Тільки надвечір поліція розійшлася по своїх казармах, тобто по кипарисових алеях навколо кладовища. Аж тоді наші мандрівники рушили в дорогу. Павук Кривоніг був дуже засмучений з того, що прогаяв цілий день. Протягом ночі вони змогли б надолужити втрачений час. Але раптом півосьмак заявив, що дуже стомився і хоче відпочити. Це неможливо. запротестував павук Кривоніг. Це абсолютно неможливо. Я йду далі. То ти хочеш покинути мене на півдорозі самого, та ще й вночі. Отак поводишся ти зі старими друзями твого покійного батька. Нарешті ці докори змусили павука Кривонога спинитися. Вони знайшли затишний закуток у ринві якоїсь церкви. І розташувалися на ночівлю. Нічого й казати, що павук Кривоніг усю ніч не міг очей столити, тільки люто зиркав на свого старого супутника, а той хропів собі до самісінького світанку. Якби не він, був би вже я на місці, а може, йшов би назад, думав павук Кривоніг. Тільки но ну, почало розвиднятися він розбудив супутника і наказав в дорогу. Але довелося іще почекати. Піввосьма кретельно почистив усі свої сім з половиною ніг, і тільки після цього сказав, що готовий рушати. Ранок пройшов без особливих пригод, опівніг знову помітив горобець, і вони вскочили в якийсь тунель. Вийшли з тунелю тоді, коли переконалися, що небезпека минула, і опинилися на якійсь широкій площині, зовсім без трави. Вся площина була посяткована якимось незрозумілими для них слідами. Дивна місцевість, зауважив піввосьмак. Можна подумати, що тут прийшло ціле військо. В край площини стояла низька будівля. З неї долітали чиїсь пронизливі тривожні голоси. Я не дуже допитливий, сказав піввосьмак, але віддав рештку моєї восьмої лапки тільки б довідатись, що це за місцина і хто живе в тій будівлі. Але павук кривоніг, не озираючись навколо, швидко йшов уперед. Він страшенно втомився, бо вночі не зміг склепити очей, а тепер у нього ще й голова розболілася від спеки. Його серце перечувало, що він ніколи не дістанеться до замку. Йому здавалося, що вони не наближаються, а все більш віддаляються від замку. Хто зна, може, вони збилися з дороги. Адже тепер повинна була замеячіти вдалині найвища замкова башта. І справді, обоє вони були старі та ще й без окулярів, бо ще ніхто не бачив павуків в окулярах. Можливо, вони непомітно для самих себе вже минули замок стороною. Павук Кривоніг віддався цим невеселим думкам, коли раптом повз них проповзла зелена гусінь. Вона кричала на все горло Тікайте, хто куди, кури йдуть. Ми пропали, вжахнувся півосьмак, бо він уже не раз чув про цих страшних птахів, і кинувся навтіки зо всіх своїх семи з половиною ніг. Павук Кривоніг не був такий меткий, по-перше, тому що замислився, по-друге, тому, що ніколи в житті не чув про курей. Та коли одна з цих жахливих потвор занесла над ним свій страхітливий дзьоб, він не розгубився, скинув з шиї свою поштарську сумку з листами, кинув її супутникові. І ще встиг крикнути Віднеси до. Але він уже не встиг сказати, кому треба віддати листи, бо в цю мить курка його проковтнула. Бідолашний кривоногий листоноша. Уже не доведеться йому носити з камери в камеру листи. Уже не зможе він втішати в'язнів своїми розмовами. Уже більше ніхто ніколи не побачить, як мандрує він, шкутильгаючи. По вогких тюремних мурах. Загибель Кривонога врятувала життя Півосьмакові. він устиг проскочити крізь січастого огорожу курника. Он то що була заплощена. вискочив раніше, ніж курка до нього обернулася. Від таких переживань він аж знепритомнів. Коли опам'ятався, то ніяк не міг пригадати, де він. Сонце вже хилилося до заходу, отже, він пролежав непритомний кілька годин. За кілька кроків від нього виднівся загрозливий курячий дзьоб. Увесь цей час пожадлива курка чигала на нього, увесь час намагалася просунути голову крізь дротяну огорожу. Цей жахливий дзьоб миттю нагадав йому про трагічну загибель павука кривонога, Півосьмак пролив сльозу за померлим другом, спробував піднятися і не зміг. Тільки тепер відчув він, що його півнога придавлена якоюсь вагою. То була поштарська сумка, яку перед самісінькою смертю кинув йому кривоніг, а він і не помітив. Тут в його пам'яті спливли останні слова мужнього листоноші Віднеси до. Але до кого ж треба віднести листи? розмірковував піввосьмак. І що то за листи? Чи не ліпше мені буде викинути цю сумку в перший рів при дорозі, а самому повернутися до мого водостоку? Там немає ні горобців, ні курей. Правда, там такий сморід, але зате немає ніяких небезпек. А втім, зазирнув я в цю сумку просто так, із цікавості. Почав читати листи і, чим далі читав, тим більше сльози туманили його зір. Змахнув їх ногою і читав далі й далі. І він не сказав мені й а я своєю балаканиною. Весь час затримував його, коли він мусив поспішати виконувати таке важливе доручення. Ні, ні, тепер я все зрозумів це з моєї вини загинув нещасний Кривоніг, і тепер я повинен виконати його останню передсмертну волю. Хай і я загину, зате зроблю хоч щонебудь, аби вшанувати пам'ять мого вірного загиблого друга. Адже колись на кухні в палаці правителя. Я знався з його покійним батьком. Який то був добрий чоловік. Пам'ятаю, як гірко ридав я над плямою, що залишилася від нього на стіні, саме посередині між підлогою і стелею. Піввосьмак, забувши навіть про сон, рушив уперед і на світанку прибув до замку. Там він легко знайшов дорогу на горище, де його раду зустрів двоюрідний брат Кривонога. Піввосьмак розповів йому про всі свої пригоди. Разом віддали вони листи Вишенці, який до цього часу перебував у комірчині на горищі. Родич запросив піввосьмака відпочити протягом літа в замку, і старий балакун охоче прийняв це запрошення. Він страшенно боявся вертатися назад. Розділ двадцять шостий Про лимончика, що не знав арифметики. Одного ранку лимончик тюремник, який приносив до камери юшку і воду, поставив долі миску, трохи помовчав, а потім суворо зиркнув на цибуліну і сказав Твоєму батькові погано, він був дуже хворий. Цибуліно хотів узнати більше, почав розпитувати, але лимончик додав тільки, що Цибулона навіть не може вийти з камери. Та гляди, нікому нічирк, додав лимончик. Бо за цю звістку мене проженуть зі служби. А у мене ж жінка, діти. Цибуліно пообіцяв мовчати. Хлопчик зрозумів, що лимончик служив тюремником, бо не міг знайти іншої служби, щоб прогодувати своїх дітей. Того дня в'язні мали вести на прогулянку. Вони повиходили в двір і почали крокувати по колу один за одним. А той самий лимончик відбував такт на барабані раз, два. Раз, два, раз-два. Раз-два, повторював про себе цибуліно. павук Листоноша безслідно щез, як у воду впав. Уже десять днів минуло, як він пішов, і тепер немає ніякої надії, що він повернеться назад. Моїх листів він не віддав кому слід, а то кріт уже був би тут. Раз-два, раз-два. Тато хворий і тепер нічого й думати про втечу. Хіба ж можна винести з тюрми хворого, де його потім лікувати? Хто з нас, скільки часу після втечі довелося б ховатися в лісі, далеко від лікарів і лікарень? Раз, два. Ех, друже, Цеболіно, облиш всякі надії, вік тобі вікувати в тій в'язниці. І помреш, то звідси не вийдеш, додав він, коли кинув погляд на тюремне кладовище у віконце в мурі, яке оточував подвір'я. Цього дня прогулянка здавалася іще сумнішою, ніж звичайно. В'язні в смугастих куртках і штанях, понуро згорбившись, чвалали двором. Ніхто з них навіть не пробував перекинутися словом з товаришем, усі вони мріяли про волю. Але цього дня воля здавалася такою далекою, як сонце, що ховається за хмари дощового дня. До того ж, немов у відповідь на сумовиті думки в'язнів. Почав накрапати дощ. В'язні тремтіли від холоду і мовчки крокували й далі. За тюремними правилами прогулянки відбувалися за будь-якої погоди. Раптом цибуліно почулося, ніби хтось його кличе. Цибуліно! повторив виразніше знайомий гугнявий голос. Затримайся тут! Та це ж кріт, подумав цибуліно і весь зашарівся від радості. Він прийшов. Він тут, і зразу ж подумав про свого тата, замкненого в камері. Він так поспішав обійти круг двору і знов підійти до того місця, де почув голос крута, що наступив на п'ятий в'язнові, який йшов перед ним. Той обернувся і буркнув «Дивись під ноги. Не серця!» – шепнув йому Цибуліно. Передай по кругу, що за чверть години всі ми будемо на волі. То ти з глузду з'їхав? Здивувався в'язень. Роби, що я сказав. Передай, щоб усі були на поготові. ми втечемо під час цієї прогулянки. Як передати, то й передати, подумав в'язень. Великої біди не буде з цього. Не встигли вони обійти ще одне коло, як їхня хода стала жвава і тверда. Спини у всіх розігнулися, плечі випросталися. Це помітив навіть лимончик, який відбивав такт на барабані, і похвалив в'язнів. От молодці, гукнув він. Отак груди вперед, животи втягнути, плечі назад, раз-два, раз два. Це була ніби вже не прогулянка в'язнів, а солдатська муштра. Коли Цибуліно знов наблизився до того місця, де почув голос крота, він стишив ходу. «Підземний хід готовий, почувся голос крота. Вхід на один крок ліворуч від тебе. Треба тільки стрибнути на те місце, і земля під тобою провалиться. Ми підкопалися під саму поверхню ґрунту. Обійдемо одне коло і почнемо, відповів Цибуліно. Кріт пробубонів іще щось, та циболіно уже пройшов далі. Він знов навмисно наступив на п'яте попередньому в'язневі і шепнув йому Обійдемо одне коло, я ж товхну тебе ногою, ступи крок ліворуч, підскоч угору і сильно тупни ногами об землю. В'язень хотів розпитати, та в цей момент лимончик, який бив у барабан, подивився в їхній бік. Треба було якось відвернути його увагу від умовленого місця. По всьому колу в'язнів перебіг швидкий шепіт, а потім один в'язень голосно скрикнув Ой, що там сталося? гримнув лимончик. Мені наступили на мозоль, відповів в'язень. Поки лимончик грізно туди поглядав, з другого боку коло в'язнів наблизилося до входу в підземний підкоп. Цибуліно штовхнув ногою в'язня, який йшов перед ним. Той став на крок ліворуч. Підскочив на місці і провалився під землю. На поверхні землі утворилася дірка досить широка, щоб туди могла пролізти людина. Це передав по колу в'язнів сигнал: З кожним кругом під землю тікатиме той в'язень, якого я штовхну ногою. І почалося за кожним поворотом кола один із в'язнів ступав на крок ліворуч і зникав у дірці під землею. Щоб лимончик нічого не помітив, кожного разу з другої сторони кола хтось із в'язнів голосно кричав Ой ой, що сталося? гримав лимончик. Мені наступили на мозоль, жалібно відповідав в'язень. Сьогодні ви тільки та й робите, що наступаєте один одному на ноги, вступайте обережніше. Коли в'язні обійшли двір ще п'ять чи шість разів, лимончик став стурбовано оглядати їхнє коло. Що проходило повз нього. Дивно, подумав він, присягаюся, що коло покоротшало. Потім він вирішив, що це йому тільки так здалося, а все ж таки їх ніби поменшало, думав лимончик. Щоб переконати себе в тому, що він помилився, лимончик почав рахувати в'язнів, але вони йшли замкнутим колом, і тюремник ніяк не міг запам'ятати, з якого в'язня почав рахунок, деяких він порахував двічі. Рахунок ніяк не сходився. Виходило, що тепер в'язнів не поменшало, а навіть побільшало. От лихо! Чого це їх стало більше, ніж було? думав лимончик. Не могло ж їх стати більше. Яка дурна наука арифметика! Ви вже, мабуть, зрозуміли, що лимончик не був сильний в арифметиці. Він знов почав рахувати спочатку, і кількість в'язнів знов ніби збільшилася. Тоді він вирішив облишити рахування, щоб зовсім не заплутатися. Подивився на коло, протер очі. Що за чортівня! Уже залишалася тільки половина в'язнів. Лимончик підняв очі до неба, щоб розгледіти, чи не полетів хтось просто поміж хмари, а в цю мить іще один в'язень стрибнув під землю і зник. Тепер їх залишалося всього 28, і серед них цибуліно. Увесь цей час не переставав він думати про свого батька. Кожного разу, коли якийсь із в'язнів, що йшов перед ним, стрибав ліворуч і зникав під землею, серце хлопчика стискалося Ах, коли б це був мій тато. Але старий цибуло не був замкнений у тюремній камері, і про його втечу нічого було й думати. І Цибуліно вирішив, що він допоможе втекти всім в'язням, а сам не піде на волю. Залишиться в тюрмі біля свого тата. Не хоче він бути на волі, коли його тато буде в темниці. А в'язнів у дворі залишалося все менше і менше десять, дев'ять, вісім, сім. Приголомшений лимончик уже нічого не думав і тільки гатив і далі в барабан. Що за мана? перелякано думав він. З кожним колом один в'язень зникає. Ну що мені робити? До кінця прогулянки залишилося ще сім хвилин. Цього правила я не можу порушувати. А що, коли до кінця прогулянки вони щезнуть усі до одного. О, уже залишилося тільки шестеро. Та що я кажу, тільки п'ятеро. А в циболіно було так тяжко на серці. Спробував покликати крота. Але той не озвався, хотів пояснити крутові, сказати, чому він сам не може йти на волю. В цей момент очманілий лимончик нарешті схаменувся і зважився розвіяти цю оману, через яку в нього з під носа зникли майже всі в'язні. Стій, щосили загорлав він. Вони спинилися і перезирнулися. У дворі залишилося всього четверо в'язнів і цибуліно. Тікайте, мерщій. Крикнув Цибуліно, поки лимончик не підняв тривоги. Двічі повторювати не було потреби. Всі четверо прожогом кинулися до дірки і один за одним щезли під землею. А цибуліно стояв і сумно дивився їм слід. Раптом він відчув, що хтось смикає його за ноги. Друзі здогадалися, що він хоче залишитися в тюрмі, і просто стягли його в підземний хід. Не будь дурником, сказали вони йому. Сам будеш на волі, то швидше допоможеш батькові втекти. Ходімо з нами, та хочеш. Візьміть і мене з собою, несподівано закричав лимончик, тільки тепер збагнув він у чим річ. Я теж піду з вами, не кидайте мене тут. Все одно принц накаже повісити мене за вашу втечу. Зачекаймо, згодився Цибуліно, адже ж, дякуючи йому, ми змогли втекти. Поспішаймо. Почувся з підземного уходу гугнявий голос крота. Тут стільки світла, а я не хочу померти від сонячного удару. Добрий старий кротику, обернувся до нього Циболіно. Ми ще не можемо втікати. Мій хворий тато, замкнений в камері. Кріт почухав потилицю. Я знаю, де його камера, сказав він. Я добре вивчив план тюрми, що ти мені прислав, але чи встигнемо ми. Краще попередив ти мене про це заздалегідь. Тут він гукнув по кротячому, і в одну мить сотня кротів з'явилася з-під землі. Браття кроти, чи зможемо ми прорити ще один невеличкий хід? запитав їх старий Кріт. Зможемо за чверть години. Недовго думаючи, вони рушили в казаному напрямку, за кілька хвилин дісталися до камери цибулони. Цибуліно перший вскочив усередину, його батько лежав на тапчані непритомний. Ледве-ледве встигли вони перенести його до підземного ходу. В ту ж мить до камери вдерлися тюремники-лимончики, які спантеличено металися з камери в камеру по всій тюрмі адже скрізь було порожньо. Коли тюремники нарешті дотямили, що всі в'язні втекли, вони вжахнулися від думки про ті страшні кари. Які накладе на них принц. Тоді вони змовилися, покидали зброю і один за одним кинулися в підземний хід, виритий кротами. Тюремники вийшли в поле і розбрелися по селянських хатах, скинули з себе військову форму і перевдяглися у простий одяг. Вони покидали навіть дзвіночки, що були в них на капелюхах. Позбираємо ці дзвіночки, віддамо їх діткам гратися. Ну, а що сталося з нашим Цибуліно? Старий Кріт і Цибуліно подумали, що тюремники біжать за ними підземним ходом на вздогін. то вони вирили для себе новий хід у бік, і тому не вийшли в поле. Де ж вони тепер? Потерпіть. Скоро дізнаєтесь. Розділ 27 КАТюзі ПО ЗАСЛУЗІ Принц Лимон улаштував велике свято. Треба розважити моїх підданих, говорив собі сам принц, тоді їм не стане часу думати про свої злидні. І от він звелів влаштувати кінські перегони, в яких мали виступити всі придворні лимони першого, другого і третього розряду. Зрозуміло, що бігти на випередки повинні були коні, а не лимони. То були незвичайні перегони коні мусили бігти і тягти коляски з загальмованими колесами. Перед початком перегонів лимони приладнали до коліс міцні гальма, і принц сам особисто оглянув, чи добре вони гальмують. Гальма діяли так добре, що колеса зовсім не крутилися. Тому коням було в десятеро, у сто крат тяжче тягти ці коляски. Коли принц Лимон дав сигнал починати, бідолашні коні вдарили копитами в землю, що напружилися, вигнули спини, на водилах виступила піна. А коляски ані руш. Тоді лимони стали нещадно хльоскати їх батогами. Деякі з колясок посунулися вперед на кілька сантиметрів, і принц лимон весело заплескав у долоні. Потім, щоб звеселити глядачів, він сам зійшов на арену, взяв довжелезного батога і почав шмагати коней. «Цвьохніть і моїх коней, ваша світлість. гукали лимони, щоб під'юдити принца. Принц шмагав коней щосили, в змучених, переляканих коней, аж ноги з натуги підламувалися, мало не лопалися жили. Цю жорстоку забавку вигадав сам принц він приказував коні можуть бігти, якщо їх пустити вільно. Я хочу побачити, як вони біжать, коли їх не пускати. А насправді йому подобалося мучити коней. Він і влаштував ці перегони, щоб потішити самого себе жорстокою розвагою. Глядачі обурювалися, але змушені були дивитися на це змагання, або, краще сказати, катування. В тому краї так уже завелося, якщо принц Лимон звелів людям розважатися, то хоч не хоч, а розважайся. І раптом принц Лимон ніби прикипів на місці з занесеним батогом і так витріщив очі, що вони мало на лоба йому не вилізли. Ноги в нього задрижали. Лимонно-жовте лицей ще дужче пожовтішало, волосся наїжачилося, аж дзвіночок на капелюсі жалібно зазеленчав. Принц побачив, як біля самих його ніг розверзлася земля. Спершу з'явилася ніби розколена, потім друга. Далі на поверхні з'явився горбочок, як то буває на тротуарі або на луках, де під землею риють кроти. Потім на горбочку розкрилася дірка. Із неї показалась чиясь голова, плечі, спритно орудуючи ліктями і коліньми, на поверхню вискочив якийсь хлопчик. Це був Цибуліно. З нірки донісся стривожений гухнявий голос крота: Цибуліно, вернися назад! Мене туди втрапили. Але Цибуліно не слухав, він побачив просто перед себе блідого переляканого принца Лимона. З батогом у руці. Непорушного, мов соляний стовп. Це увесь спалахнув від гніву. Не тямлячи, що робить, хлопчик метнувся до правителя і вихопив у нього з рук батіг, двічі ляснув над головою батогом, ніби випробовуючи, а потім щосили оперіщив принца через плечі. Принц був настільки приголомшений, що не зумів ухилитися від першого удару. Ай ай. заверещав принц, а Цибуліно знову заніс батіг і ще дужче оперезав принца по спині. Тоді правитель повернувся і дременув на втікача. Це було сигналом для всіх. Слідом за Цибуліно з-під землі, немов у казці, стали вискакувати в'язні, що втекли з тюрми, і люди зустріли їх радісними вигуками. Батьки обіймали синів, жінки чоловіків. В одну мить поліцаїв розігнали, натовп принув на арену, підхопив на плечі і поніс звільнених в'язнів. Перелякані на смерть придворні лимони хотіли були втікати на своїх колясках, але ж, як ви знаєте, колеса були загальмовані і не рушили з місця. Люди схопили придворних і пов'язали їм руки й ноги. Тим часом принц Лимон встиг ускочити до своєї карети. Колеса в неї не були загальмовані, бо вона не брала участі у перегонах, і принц щодуху помчав геть. Але він побоявся втікати до свого палацу і поїхав у поле. Він нещадно лупцював коней палицею і мчав усе хочіш та хочіш. Перелякані коні мчали в чвал, не розбираючи дороги. Нарешті карета полетіла шкереберть. І принц сторч головою вгруз у величезну купу гною. Туди йому й дорога. сказав Бециболіно, коли б міг це бачити. Розділ 28 Сеньор ПОМІДОР встановлює податок за погану погоду. Того самого дня, коли в місті відбувалися перегони. У замку графин Черешень сталися зовсім інші події. Сеньор Помідор скликав усіх мешканців села до зали, яка служила також місцем для суду. Помідор хотів оголосити селянам новий наказ нічого й казати, що суддею був сам сеньор Помідор а адвокатом сеньор Горох. Обов'язки секретаря виконував сеньор Петрушка. Лівою рукою він писав у книзі протокол. А правою тримав хустину і безупинно сякав свого носяру. Люди в залі суду були стривожені, бо ці виклики в суд тільки лиха їм завдавали. Так, наприклад, раніше суд постановив, що повітря в селі, як і вся земля, є власністю графинь черешень, і тому кожен у селі, хто дише, мусить за нього платити. Один раз на місяць сеньор Помідор заходив до кожної сільської хатини, примушував кожного мешканця глибоко дихати. Він вимірював у кожного об'єм грудей і призначав, скільки хто повинен платити за повітря. Як ви вже знаєте, кум Гарбуз щохвилини глибоко зітхав, тому він платив за повітря найбільше. Почався суд. У глибокій тиші перший виступив сеньор Помідор і виголосив таку промову. Останнім часом прибутки графинь дуже зменшилися. Як вам відомо, сеньори, Графині черешні, ці бідолашні, круглі сироти, ледве зводять кінці з кінцями, а на них ще лежить обов'язок утримувати барона Апельсина і герцога мандарина, щоб ці родичі не померли з голоду. Майстер виноградинка крадькома зиркнув на барона Апельсина, який сумирно сидів у кутку, блаженно заплющивши очі. Барон ласував смаженим зайцем, начиненим горобцями. Тут не дозволяється озиратися, суворо зауважив Помідор, а то я накажу вигнати всіх із зали суду. Майстер Винограденка поспішив перевести погляд на носки своїх черевиків. Благородні графині, наші вельми шановні господині подали до суду заяву, написану на гербовому папері. Вони вимагають, щоб суд визнав їхнє невід'ємне право власності на. Адвокате, прочитайте вголос цю заяву. Сеньор Горох встав, відкашлявся, вдихнув якомога більше повітря і став строго та поважно читати. Ми, нижче підписані графині черешні, старша і менша, заявляємо, що як власниці тутешнього повітря. Ми повинні бути також і власницями дощу. Отже, ми вимагаємо, щоб усі селяни платили по 100 лір за кожен звичайний дощ, по 200 лір за кожну бурю з громом і блискавкою, по 300 лір за кожен снігопад і по 400 лір за кожен градобій. Підписали графиня черешня старша, графиня черешня менша. Сеньор Горох сів. Сеньор Помідор запитав Заяву написано на гербовому папері згідно з законом. Так, сеньоре суддя, озвався сеньор Горох, підскакуючи на місці. Чудово, сказав помідор. Якщо гербовий папір заповнено по формі, то всі права на боці графинь. Суд іде радитися. Сеньор Помідор встав. Загорнувся в чорну судівську мантію, яка весь час повзала з його плечей, і вийшов до сусідньої кімнати, щоб там скласти вирок суду. Скрипаль груша легенько торкнув ліктем свого сусіда, кума часника, і пошепки спитав По-твоєму, це справедливо брати податок також і за градобій. Ну, я розумію, що можна платити за дощ і снігопад, бо вони приносять полям користь. А градобій сам по собі є велике лихо для селян, і за нього доводиться платити найбільший податок. Кум часник промовчав, він нервово погладжував одного вуса, а його дружина крутила другого вуса, чим трохи себе заспокоювала. Майстер винограденка порпався в своїх кишенях. Він шукав шило, щоб за звичкою почухати собі потилицю. Але він згадав, як сьогодні, при вході до суду усіх відбирали зброю. Визнали, що його шило це зброя, і відібрали. Сеньор Петрушка стежив очима за присутніми і записував Скрипаль груша перешіптувався з сусідами. Кум Часник гладив свої вуса, Кума кумадинка совалася на місці, кум гарбуз двічі зітхнув. Він записував усе так, як це робиться в школах Італії, поки вчитель розмовляє з кимось у коридорі. За його дорученням, один з учнів записує на класній дошці прізвища тих учнів, які пустують у класі. Як приклад хорошої поведінки сеньор Петрушка записав Герцог мандарин сьогодні поводиться відмінно. Барон Апельсин відмінно з відзнакою. Він їсть уже тридцять четвертого смаженого горобця. Ех, коли б наш цибуліно був тут, думав майстер винограденка. Все було б інакше. З того часу, як цибуліно у в'язниці з нами поводяться як з рабами, ми боїмося розкрити рота й промовити слово, щоб нас не записав у свою штрафну книжку оцей осоружний Петрушка. І справді, всі записані за погану поведінку потім повинні були платити штраф. Наприклад, майстер Винограденка майже щодня платив за щонебудь штраф, а бували дні, коли йому доводилося платити по два штрафи. Нарешті суд, тобто сам один сеньор Помідор, повернувся до зали засідання. Встати, скомандував сеньор Петрушка, хоча сам не ворухнувся з місця. Увага! Зараз я оголошу рішення суду, сказав помідор. Заслухавши заяву графин черешень, суд ухвалив вище згадані сеньори графині черешні. Мають повне і невід'ємне право стягати податки за дощ і інші непогоди, які посилає небо. Тому суд проголошує такий вирок кожен мешканець села повинен платити управителеві замку суму в два рази більшу від тієї, яку зажадали графині. По залі пройшов гомін мовчати! загорлав помідор. А як ні, то звелю всіх вас вигнати звідси. Я ще не все сказав. Суд ухвалив також, щоб ви платили за росу, іний, туман і всі інші види вологи. Закон набирає чинності з сьогоднішнього дня. Всі люди перелякано подивилися на вікна. Вони надіялися побачити ясне небо, але угледіли, що надходить буря. Ой, матінко, подумав майстер винограденка, от і плати одразу ж чотириста лір, трикляті хмари. Помідор теж глянув у вікно, і його товстелезна, червона пика враз розпливлася в радісній усмішці. Ваша милосте, гукнув сеньор Горох, нам щастить. Барометр падає, напевно, буде негода. Всі люди кинули на адвоката погляд повний ненависті. І всім сеньор Петрушка записав у своїй книжці погану оцінку, нікому з селян він не прощав навіть погляду. Коли ж і справді налетіла буря з громовицею, то сеньор Горох аж затанцював на радощах, а майстер винограденка мусив приховати свій гнів і ще уважніш втупив погляд в носки своїх черевиків, щоб не заробити зайвого штрафу. Нещасні сільські люди дивилися на дощ, як на страшне лихо, гуркіт грому здавався їм гарматною стріляниною, блискавиця, ніби ножем пронизувала серце кожному з них. А сеньор Петрушка послинив язиком олівця і почав швиденько підраховувати, скільки грошей одержать графині з цієї милості Божої. Ці підрахунки дали величеньку цифру. А разом із записаними сьогодні штрафами ще більшу. Комаденька почала плакати. Дружина кума часника теж розплакалася, і сльозами геть змочила вуса свого чоловіка, бо витиралася ними, немов хустинкою. Все це страшенно розгнівило сеньора Помідора, і він вигнав усіх із зали. Вийшли бідні люди із замку і під зливою поволі почвалали до села. Вони навіть не ховалися від дощу, ніхто не боявся змокнути і застудитися. Коли звалилося лихо, тоді ніхто не помічає дрібних прикрощів. Недалеко від села їм треба було пройти через залізничний переїзд, і вони мусили спинитися, бо саме йшов поїзд. Дивитися, як проходить поїзд, завжди цікаво. Спершу гуркочучи, чмихаючи парою, пробігає паровоз. У вікно будки визирає машиніст з квіткою в зубах, весело смикає за шворку свистка. Гу-гу-гу! кричить паровоз. З вікон виглядають і, немов трохи пишаються пасажири, італійські селяни в плащах, селянки, запнуті хустками. А в останньому вагоні? Господи! скрикнула кумадинька. Гляньте, ну хто виглядає з останнього вагона! Я б сказав, що ведмеді, нерішуче мовив кум гарбуз. І справді, з вікон останнього вагона визирало троє ведмедів, зацікавлено розглядаючи все навкруги. Такого я ще ніколи не бачив, заявив кумчасник, і його вуса обурено настовбурчилися. А один з тих трьох ведмедів навіть набрався такого нахабства, що помахав людям лапою. Ах, негідна ти тварино, пересердя крикнув услід майстер виноградинка. Як ти смієш кипкувати над нами? А ведмідь не переставав їх вітати. Коли ж поїзд спинився поблизу на станції, він так висунувся з вікна і замахав лапою, що мало не випав додолу. На щастя, двоє інших ведмадів схопили його за хвіст і втягли назад до вагона. Наші друзі підійшли до залізничної станції саме тоді, коли поїзд уже зовсім спинився. Як же здивувалися вони, побачивши, що ті троє ведмедів поважно виходять з вагона, а найстарший з них навіть віддав кондукторові квитки? Це, мабуть, циркові ведмеді акрубати, зневажливо сказав майстер винограденка. Вони приїхали сюди на гастролі. Зараз прийде їхній хазяїн. Б'юсь об заклад, що це буде якийсь рудобородий німець, і він підіграватиме ведмедям на дерев'яній дудці. Хазяїн ведмедів дійсно з'явився, але то був не дядько, а хлопчик у зеленому береті і синіх штанцях з латками на колінах. Його веселе, розумне личко привітно усміхалося і було таке симпатичне. Цибуліно. раптом закричав майстер винограденка і побіг йому назустріч. Це дійсно був цибуліно. Перш ніж виїхати з міста, він завітав до зоологічного саду і звільнив родину знайомих нам ведмедів. Сторож так зрадів його появі, що віддав би навіть слона, коли б цибуліно захотів його взяти. Але слон не повірив, що сталася революція, і залишився у загородці писати далі свою книгу спогадів. Неможливо й сказати, скільки тут було поцілунків, обіймів, запитань і відповідей. І все це під рясним дощем. Коли радієш, то не помічаєш дрібних прикрощів і ніскільки не боїшся застудитися, скрипаль Груша знову і знов потискав лапу малому ведмедикові і схвильовано запитував: чи пам'ятаєте, як чудово ви танцювали під звуки моєї скрипки в печері? Ведмедик добре це пам'ятав і тут же почав кумедно пританцьовувати, а всі діти дружно плескали в долоні зрозуміло, що вишеньку негайно сповістили про приїзд Цибуліно. Можете уявити собі щиру радість обох друзів. Ну, годі веселитися, сказав трохи згодом Цибуліно. Хочу сказати вам про те, що я задумав. Поки цибуліно розповідатиме друзям про те, що він задумав, ходімо довідаємось, як почуває себе принц Лимон. Розділ двадцять дев'ятий Буря без кінця краю. Ми залишили принца Лимона у гноянці надовго тому, що там йому було добре. Пересиджу тут у теплі та в добрі, думав він, випльовуючи гній, який ліз йому в рот, поки моя поліція відновить порядок у моїй столиці. Адже він утік із столиці, не озираючись, і тому не знав, що його поліція приєдналася до повсталого народу, що його придворні лимони вже сидять у в'язниці. І що в цьому краї проголошено республіку. Коли почався дощ і став заливати гнойовище, принц змінив свої наміри. Тут занадто вогко, подумав він. Треба пошукати сухішого місця. Він почав дригати ногами і нарешті таки виліз із гною, тільки тепер він побачив, що був за кілька метрів від замку графин черешень. І якого чорта я сюди забрався? спитав він себе самого, продираючи очі, заліплені гноєм. Тут йому довелося сховатися за скирту соломи, від гурту якихось людей, що йшли з замку. Ви знаєте, що то були за люди? Потім принц піднявся сходами і подзвонив. У дверях з'явилася полуничка. Графині не приймають жебраків, сказала вона і замкнула двері в нього перед носом. То який я жебрак? Я принц, я правитель. Полуничка співчутливо глянула на нього. Бідолаха, зітхнула вона. Ви, мабуть, збожеволіли від злиднів. Які злидні? Я багатий, багатющий. Подивитися на вас, то цього не скажеш, похитала головою полуничка. Ну, досить базікати, піди і скажи про мене графиням. Що тут сталося? втрутився сеньор Петрушка, який саме вийшов на поріг, щоб висякати носа. Та ось цей же брак запевняє, ніби він принц. Сеньор Петрушка з першого погляду впізнав принца. Я навмисне перевдягся, щоб ближче узнати життя населення мого краю, заявив принц Лимон. Йому було соромно за свій незвичайний вигляд. Прошу, прошу завітати, ваша світлосте, лопотів Петрушка, вклоняючись до самої землі. Принц увійшов до замку. В дверях він тільки грізно бликнув на полуничку. Графині на всі лади вихваляли принца за його піклування про людей. Чого тільки вам не довелося знести? Заради народу я готовий на все, збрехав принц, нітрохи не почервонівши, бо відомо, що лимони ніколи не червоніють. Які ж у вашої світлості враження про життя народу? Народ щасливий і спокійний, заявив принц. Ніде не бачив я щасливішого народу. Він і не знав, що сказав щиру правду. Скинувши принца, народ справді став щасливий. Чи не потрібні вашій світлості коні, щоб повернутися до столиці? запитав помідор принца. Ні, ні, швидко відказав той. Я почекаю, поки вщухне буря. Насмілюся, найпокірніше зауважити, сказав здивований Помідор, що буря вже минула і знов сяє сонце. Ви насмілюєтесь мені перечити. Гримнув на нього принц і тупнув ногою. Я теж не розумію вашого зухвальства, докірливо додав барона пельсин. Якщо їх світлість, кажуть, буря, то так воно і є. І всі присутні почали одностайно лаяти погоду. Яка жахлива погода, сказала графені старша, виглядаючи через вікно в парк, де на квітках сяяли під сонцем краплі недавнього дощу. Яка жахлива злива. Погляньте, який дощ поріщить!» – додала графиня менша, дивлячись, як із хмари сяє сонце і виблискує в басейні золотими рибками. О, чуєте, як гуркоче грім, сказав герцог мандарин і затулив вуха пальцями, ніби дуже злякався. «Полуничко!» – гукнула графиня старша. В неї майнула щаслива думка. Біжи, мерщій позачиняй усі вікониці. Полуничка позачиняла всі віконниці, і в салоні відразу стало зовсім темно. Принесли запалені свічки. Сеньора графеня менша зітхнула. Яка жахлива ніч? Мені страшно, щиро признався принц Лимон. Щоб його підбадьорити, усі присутні теж почали тремтіти, мов у лихоманці. Тоді сеньор Помідор прокрався до вікна, тихо відхилив віконницю. І насмілився покірно зауважити. Мені здається, що буря вже минула. Ні, ні, не минула. закричав принц і побачив сонячний промінь, який переможно прорвався до салону. Помідор поквапливо зачинив віконницю і підтвердив, що дощ льє й далі, мов з відра. «Ваша світлосте! чи не бажаєте ви закусити? насмілився подати голос барона Пельсин. йому не терпілося швидше сісти за стіл. Але принц не схотів закушувати. Така погода відбиває апетит, відказав він. Барон не розумів, що спільного може бути між апетитом і погодою, але всі згодилися з думкою принца, що погана погода позбавляє людей апетиту, і апельсин теж заявив Я тільки так сказав, ваша світлість. Від цієї грузи в мене самого так стиснуло горло, що я не зміг би макової росинки проковтнути. Насправді він залюбки ум'яв би два три стільці не те, що вечерю, але він не насмілювався перечити принцові. Нарешті, стомлений хвилюваннями цього дня, принц заснув у кріслі. Його вкрили ковдрою, а самі пішли вечеряти. За вечерою помідор чомусь надто мало їв. Він поспішив устати з за столу і сказав, що йде спати, а сам потихеньку зайшов до парку і попрямував до села. Треба самому довідатися, що скоїлося. Оцей страх принца надзвичайно підозрілий. Я не здивуюся, якщо сталася навіть революція. Від цієї думки в нього немов мурашки по спині забігали. Він намагався відігнати від себе цю думку, але чим сильніше її відганяв, тим настирливіше лізло вона йому в голову. Це ненависне йому слово, революція. Меготіло перед ним усіма своїми літерами. Революція. Раптом йому почулося, ніби за ним хтось іде. Він причаївся за парканом і став чекати. Через кілька хвилин повз нього тихенько прийшов адвокат горох. Він ішов навшпиньки і так обережно, ніби ступав по старих яйцях. І, як відомо, цей адвокат завжди мав на всіх підозри. Коли ж побачив, що помідор вислизнув до парку, він пішов за ним на зерці. Тут щось є, подумав горох, за помідором треба слідкувати. Тільки Помідор намірився вийти зі схованки, як стала наближатися ще одна тінь. Він знову присів за парканом, пропустив і цю тінь повз себе. Це був сеньор Петрушка, який вирішив прослідкувати за адвокатом. Своїм довжелезним носом Петрушка відчув щось підозріле, і йому закортіло про все довідатися. Потім у темряві з'явився герцог мандарин, той шпигував за Петрушкою. Тепер мене нітрохи не здивує, якщо зараз покажеться барон Апельсин, прошепотів помідор і знову присів за парканом. Дійсно, незабаром з'явився барон апельсин. Коли він помітив, як виходив герцог, то подумав, що той крадько має де кудись вечеряти. От барон і вирішив скористатися з цього відкриття. Бідолажний васоля, який віз його позу на тачці, задихався з натуги. У темряві він не бачив ні каменюк, ні ям. Тачка підскакувала, і від кожного поштовху баронові хотілося вищати по собачому. Після барона більш ніхто не з'являвся в темряві, тоді Помідор вийшов із своєї схованки і пішов слідом за апельсином. Так і проходили вони один за одним цілісіньку ніч. Горох марно намагався наздогнати помідора, який йшов позад усіх. Сеньор Петрушка йшов по п'ятах за горохом, Герцог мандарин не відставав від Петрушки, барон Апельсин намагався не відставати від герцога, а помідор скрадався по слідах барона. Кожен стежив за тим, хто йшов перед ним, і ніхто не здогадувався, що за ним також слідкують. Кілька разів цей порядок змінювався. Сеньор Горок, який йшов поперед усіх, опинявся на другому місці, бо Петрушка переганяв його стороною. Тоді вони хитрували, щоб знову стати на своє місце. Так прошвендяли вони всю ніч, шпигуючи один за одним і до самого світанку нічогісінько не змогли дізнатися, тільки вкрай знесилилися. На світанку причвалали вони один по одному назад до замку. Зустрічаючись в алеях парку, вони віталися. Питали один одного про здоров'я і брехали, як хто умів. Де це ви були? питав сеньор Помідор сеньора Гороха. Я був на весіллі у мого брата. Ото диво. Ніколи не чув, щоб уночі гуляли весілля. Так, але мій брат дуже чудний чоловік, відповідав червоніючи адвокат. Помідор тільки посміхався, бо всі знали, що ніякого брата в гороха не було. Сеньор Петрушка збрехав, що ходив на пошту. Барон і герцог на плолині би ходили вудити рибу, та ще й здивувалися, як це вони не здибалися на річці. Всі вони були такі стомлені й сонні, що йшли майже з заплющеними очима. І тільки один з них побачив, що на башті замку майориті республіканський прапор. Цей прапор підняли вночі цибуліно і вишенька. Обидва хлопчики сиділи тепер біля прапора на високій башті, і чекали, що буде далі. Епілог Помідор заплакав удруге. Той, хто перший помітив республіканський прапор на башті, подумав спочатку, що це нова витівка вишеньки. Він страшенно розлютився і вирішив, по-перше, зірвати цей жахливий прапор, по-друге, Надавати вишенці сту санів, бо цього разу хлопчик перейшов усі межі пристойної поведінки. І от цей сеньор, вже біжить щодуху по сходах, переплигує по чотири східці одразу, він страшенно хекає і з кожним кроком роздувається від злості. Він так роздувається, що, мабуть, не зможе пролізти у невеликі двері, які ведуть на верхню площадку башти. Я чую жахливий тупіт його ніг. Важкий, немов гупання парового молота, от от добіжить він доверху башти. Пролізе в двері чи не пролізе. Може, поб'ємося об заклад? Ось він уже вгорі. Ану, хто виграє заклад? Ну, гаразд, уже скажу. Виграє той, хто сказав, що цей сеньор не пролізе, бо то біг на гору не хто інший, як сам помідор, і він так роздувся від злості, що не проліз у двері. І от стоїть він там за два кроки від ненависного йому прапора. Прапор майорить у сонячному промінні, а він не може дотягтися до нього руками. А біля прапора, поруч вишеньки, який похабцем протирає свої окуляри, стоїть цибуліно. Заклятий ворог Помідора, він уже примусив його один раз плакати. «Добрий день, сеньоре помідоре! Каже цибуліно і чемно вклоняється. Стережися, цибуліно, цим глузливим поклоном ти занадто наблизив свою голову до дверей. Помідорові варто тільки простягти руку, і він вхопить нашого героя за чуприну, як це сталося в день його приїзду. А Помідор так лютує, що й не згадує про те, що загрожує йому, коли він смикне цибуліно за чуба. Ось ухопив він таке цибуліно за вихор і смикнув. Вихор цибулячого чуба залишився у нього в руці, і раптом Помідорові так закрутило в носі, так защепало в очах, що з них полилися сльози. Великі, як горох, вони закрапали на кам'яні сходи. Цього разу помідор плакав не тільки від цибулячого духу, він плакав від люті, бо відчув, який став безсилий. Кінець усьому, кінець, гірко подумав Помідор, задихаючись від сліз. Як на нас, то нехай би він і зовсім задихнувся, але добрий Цибуліно за ним не погнався. Помідор сам скотився сходами вниз башти, побіг до своєї кімнати і замкнувся, щоб виплакатися доскочу. А що було далі, діти? Ох, чого тільки не було! Прокинувся принц, вибіг на двір, теж побачив прапор і кинувся алеями парку тікати, біг, поки знову не вскочив до своєї схованки в гною. Він гадав, що там його не знайдуть. Прокинувся барон і покликав квасолю, той ще не встиг прокинутись та так із заплющеними очима і повіз на тачці баронове черево. Коли вони були уже в дворі, Сонячне проміння його зовсім розбудило, і він побачив, що з гори сяє не тільки сонце. Що це? Квасоля звів поля гори, побачив прапор свободи і весь затремтів з радості. Тримай, тримай тачку, зарепетував переляканий барон. Та квасоля покинув тачку. Барон комедно перевернувся догори ногами так. Як тоді, коли він задавив двадцять генералів, покотився вниз і шубовсть у басейн із золотими рибками. Ну й поморочились слуги, поки його звідти витягли. Покинувся й герцог мандарин, побіг до басейну, скочив на голову мармурової статуї, яка ротом випускає воду, і заверещав Скиньте мерщі, прапор, а то я втоплюся. Ану, побачимо, відповів квасоля і скинув його в басейн. Коли герцога витягли з басейну, в нього з рота стирчав хвостик золотої рибки. Шкода тієї золотої рибки. Вона думала, що знайшла нову печеру, і наклала там головою Вічна пам'ять золотій рибці. З того ранку нові події розгорталися так швидко, що нам нелегко встигнути про все розповісти. Поспішаймо за ними. Дні відлітають один за одним, немов листочки календаря, пробігають цілі тижні, і ми ледве встигаємо оком глянути на все те, що сталося. Так буває інколи в кіно. Як пустить механік свій апарат занадто хутко і оком не вловиш, а потім піде картина повільніше, дивишся, а на екрані уже все змінилося. Принці й обидві графині виїхали за кордон. Щодо принца річ ясна. А чому втекли за кордон графині, незрозуміло ніхто б не заподіяв їм лиха, та коли вже виїхали, то нехай не вертаються. Барон став худий, мов тріска. З перших днів республіки ніхто не захотів возити його тачку, і він не міг піти на пошуки їжі, тому спочатку нічого не їв, а живився запасами давнього жиру. За два тижні він став удвоє тонший і полегшав на кілька центнерів. Тепер він міг ходити самотужки і став жебрати по вулицях, але ніхто нічого йому не давав. Ти не каліка, а дури світ, іди краще працювати. Я не можу знайти роботи. Іди на станцію вантажником. Барон так і зробив, і від праці став стрункий, як шпичка, і з одного свого баронського костюма він зробив шість. А один колишній костюм він зберіг на спогад якщо ви його відвідаєте, то він по секрету покаже. От бачите, який товстий я був колись, скаже він. Та хіба ж це можливо, здивуєтеся ви? Неймовірно, а так, і гірко всміхнеться він. Хочу людей спитайте, який то був хороший час. Я їв тоді щодня більше, аніж тепер їм за три місяці. От таке не був тоді в мене живіт, от така спина. Ну, а герцог, це ледащо й пальцем не поворухне, живе за рахунок барона. І щоразу, як барон йому чогось не дає, герцог вилазить на ліхтарний стовп і загрожує самогубством. Тоді барон, зітхаючи, вдовольняє його прохання в нього залишилося добре серце ще з тих часів, коли він був товстуном. А кум-гарбуз тепер уже не зітхає. Навпаки, він став тепер садівником при замку, а помідор ходить у нього в помічниках. Може, вам не подобається, що помідор на волі? Нехай. Він уже чимало відсидів у тюрмі, а потім його випустили на волю. Тепер він думає лише про те, як садити капусту і косити траву. Правду сказати, іноді він ремствує, але нишком, і то коли зустріне Петрушку, який служить тепер сторожем при школі в замку. То в замку тепер є школа? А як же, І сам замок тепер не замок. А палац для дітей. Там є тепер кімнати для гри у настільний теніс, кімната для малювання, ляльковий театр, у якому виступає сам Буратіно, є кінотеатр та інші розваги. Є там і найкраща для дітей розвага, школа. Тепер цибуліно і вишенька сидять поруч за однією партою і разом вивчають арифметику, італійську мову, історію. І всі інші науки, які треба знати, щоб розпізнавати всіляких шахраїв і гнати їх у тришия. Пам'ятай, синку, завжди нагадує старий цибулоне, на світі є ще дуже багато шахраїв, коли б і до нас не повернулися ті шахраї, яких ми повиганяли. Але я вірю в те, що їм більше не повернутися, не повернутися назад горохові. Бо на його совісті надто багато злочинів. Кажуть, що він служить адвокатом у якійсь чужій країні, нехай йому аби що, я тільки радий з того, що він щез зі сторінок нашої повісті раніше, ніж вона закінчилася. Правду вам сказати мені й так набридло морочитися із цим нікчемою. Я забув іще сказати, що тепер старостою в селі став майстер виноградинка. Тепер, заради своєї високої посади, він зовсім зрікся поганої звички чухати потилицю, тільки за дуже складних обставин він чухає потилицю олівцем, та й то вряди годи. А одного ранку люди побачили на стінах домів написи великими літерами. Хай живе староста. Комаденька пустила по селу поговір, що то написав сам майстер винограденка. От вам і староста, пащукувала вона, ходить вночі селом і сам себе в написах вихваляє. Але то була неправда, написи ті зробив кумчасник і не руками, а вусами. Он як? Справді, кумчасник малював їх своїми довжелезними вусами, вмочаючи їх у чорнило. Вам я можу відкрити цю таємницю, бо у вас ще немає вусів. Ви не зможете взяти приклад з кума часника і не наробите такої шкоди. Тут і закінчується наша повість. Правда, є ще на світі інші замки і інші дармоїди на принца Лимона схожі. Та прийде час, люди звідусів їх побиганяють, і в їхніх парках буде бавитися весела дітвора. Хай буде так. Кінець. Дякую вам, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вам сподобались пригоди циболіно, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, якщо ще не підписались. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нової цікавої аудіоказки. До зустрічі!